Я снайпа. Снайпу я б тобі, конечно, не раїв. Шо, то усі вже пішли. Не, все, я снайпер. Я льотаю. А я Нічого завжди собі. льотчиком. Мені приложили одразу. А мене ні. Я одразу зверху усіх вибив. Ну, правда, не усіх. Ну, усіх тих, хто на мене нападав. Ай-яй-яй-яй-яй! Не, меня выбили. Я помогла. Я помогла. Да поможите. Да поможите. Ай! Да поможите. Я валяюсь тут бездопоможная. Вялизным жуком забитая. Желтым жуком. Желтым с полосочками жуком. Але героично померла. Героично. Героично. А я буду спочивать. Але меня никто не... не возьме. Ура! Вставай, змагайся. Дякую, что меня подняли, товарищи. Ай-яй-яй. Что за фигню? Что за фигню вы тут? Боже. Гей! Ой, нет. Боже. Изи-пизи, клиффит-сквизи. О, изи-пизи, спайдер-сквизи. Спайда, сквізы, гэта так, ага, асабліва... Не лезь наперад, тебе заб'ють своє. Ти ж не Мне уже стой. трошки поранили свои. Ну так я кажу, не стой по лінії стрільби. По линии горизонту? Стрільби. Жартую. І не утікай від мене далеко, каб я тебе хоча б Я в бачив. угле хоч там, трохи. где треба будовать. Я за тобою бегу. Вообще добре. Easy-peasy, spider-squeezy. Буда. Буду-буду-буду-буду-буду. Не подлазь у жовтий круг. Чому? Заб'є. Куди? Тобі сказали clear the Я drop zone. снайпер. Хай собі. Що це за дим? Так. What are these? Іга, я подлетаю. Будуємося. Окей. Let's go. And turn that out. Hey, easy peasy spider squeezy. А ти такий? Sure. Я будую її зайняти. Блін, а двері де? А нема? Нас забудували? Ага. Капець. Тільки треба вилітати, чи не що таке? Уи! А я і так вилітаю. Easy peasy spider squeezy. Easy peasy spider squeezy. Я ж це хотіла сказати, але ні. Гей, автоматична хлопці, чого тройка. ви тут не Не добудували? бадуйте. Дабадабадум. Ну, а треба добудувати. Спитайся у їх. Кожен сам собі там нечто будує. Так. Так, я 2 турельки поставив. Що ж, як мені потрапити до хати? Ніяк. Easy peasy spider squeezy. А ведаєш, як отсюль вийти? Іди Не сюди. відаю.
До меня. Чекай. Блін, патронів нема. А, вот что где. Да я залезу, не переживай. Ну так. Логично. Easy peasy spider squeezy. А кто турельку будет ставить? Как стреляют такие. Бум-бум-бум-бум-бум. Все, Все. перезарядки нема. Б-б-б-б. Ну. The base is under attack in the southern quadrant. А я куплю. Все, это треба розбудувати. The base is under attack in the southern quadrant. The base is under attack. Щось там-то там. Arc is at 25% complete. Да нічого не бачно. The base Блін, is under attack. посвятите мне хто? Не. Ай, что это? Хто это? Стралюха. Я нічого не бачу. І я так само. Ага, Треба було днем приходити. ага. Інакше Де я не ночью нічого не пользуюся? бачно, так тим більше у реальному житті це і так ліпш бачно. The base is under attack. А не у in the гэтым eastern житті. quadrant. У гэтым житті нічого не бачно. We're reading that the arc is halfway to completion. Эй, хто куди? А я в льотчу. А! Тут страшно, тут монстри. Warning. А! Is under attack. А! Бомбила, придите. Я вивалилася! Я вивалилася! Я вивалилася! З гнізда? Так! The base is under Я attack. вивалилася! Я вивалилася! А! Куди я потрапила? Куди? Хто куди я валю отсюда? Як отсюда вивалилася? Я просто перевірила, чи мені добре чувати. Мені добре чувати? Чорт! Ах, это блин! Это меня может и за срак. На мою сраку, может, что не Under сбили. attack in the eastern quadrant. Мой Arc дубчу. is at 75%. We're almost Так, there, Brimstone нормально? 1. Где патронів нема? Патронов нема! Мы все помремо! Потому что нема патронов! Мы все помремо! Ти б ліпше би мені допомогла. Мы все помремо! Я и так ни у The кого base is under не attack in the стреляю, western quadrant. потому что я лизная моя русская. Гуска-подгрузка. Гуска-подгрузка! Лети! А я уже полетела, мне. Идите на... Боже. Ён у нас на даху. Кто? Уже ніхто. Это глюк. Де ти? Нигде. У Карен... У Бороде. Ай, у меня мало The здоровья! base is under attack in the east. All data collection has been completed. А меня Pack it up, Brimstone меня 1, and чувать? prepare for extraction. Тебе тут чувать. У Дискорде угольнее. Усюди. Vulture 1, strike in on the way for extraction. Что это? Б. Да достанешь. Урик тут.
Я пошла ремонтовать. А, не-не-не. Опердолить, Шо, боже. Що там? Валим, відбувається? валим, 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 мене валим, валим. Відбувається? Валим, нека, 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 нека. Патрони бери і валим отсюль. Що, правда? Ні! Колега, ти правда тут? Де я валю отсюль? Я льотаю отсюль! Я скачу отсюль. Ти хоч льотать умієш, боже. Ну так тому що я взяла снайпера. А! Я и так ничего не робила, а уже жутши. Хто помер? Де ти? Дівка, ти тут на місці? Добре. А ты где? Тут стою, погляди на мене. Где? Куди ти вилізла? Где? Где? Куди вони всі стріляють? Где Боже! и так Ага! Ай, Ай, щус! эй, шуц. Тата, лезешь жук у хату. Что это за фигня? Одна хвилина. Вибачаюся за незручності. А де вообще? Ну, ладно. Стоп, ми там скауту. Я посмотрю. Биди-биди-биди. Хорош. Биди-биди-буди. Я тут уже была. Биди-биди-буди. И тут я не была. Где ты, таточка? А, ну там же. 40 секунд. Элла Пестон Стерс. Что, правда? А! И жопа. Я просто подлетаю и такие, и такая. Все. До хаты. А ты у До какую хаты. кабинку в Орле зашел? А без розницы. Я с тобой. Кабинка для Вітаю! хлопчиков и для Вітаю, девчинок. тата! Там, гляди, написано М и Жо. Тата! Ты меня бачишь? Бачу. Пригоже. Мы все тут хлопцы. Зайди назад, сиди тут. И я лепш. Эй, я хочу выпертись отсюда, нельзя. Я хочу померти. Поспейши ще. Ти з Дискорду вивалилася. Мне все равно. И сколько у меня хп, XP. Только 626. Ну, Нормально. хотя панк 9. Е! Ти завалила 11. До речі, а коли мені не чувати у Дискорді, то тоді мені у стрімі не чувати? У стримі тебе чувать. Я тебе Спасибо. чую праз это, Квартиру? праз моніторинг. Я думала про квартиру. Не, праз моніторинг. Але про квартиру це відомо. Ой, Так, у я снайпера зняв. я нечто завалила. Я зняв гэту фігню нарешті. Не тут, О, і не тут так само. Ammo Type. Quick Reload Magazine. Якось. Накось. На що ще ногу? Больше ми нічого не зробимо. А тут що? Нічого. Шкода. Скада? Нічого Ой. ніби. А, так і ж снайпер. Вкада. Чикам-пум, Ну що, чикам-пум, як чикам. тобі? Давай. Ще. Ще? Фу. Та я видихну 3 хвилинки. І ще заходик. Як тобі на 16 чоловік? Клас? Місіво. Нічого не зрозуміло.
Добре.
Не, Тень такая? я не виду. От що за все таке? Так, я зараз на хвилинку вийду. Окей? Я вийду. Пута-пута? Ага. Ну, Туда-пуда. что у нас? Яшчэ такую миссию? Давай лепш на 4 коли ёсць. Нормал только есть. Ну давай. На нормале нам будет тяжко. Не, давай. Серьезно. И там никто не гуляем, мы будем сдается на вот... Давай. Блин, ну будет тяжко. Ну, все равно. Тяжко так тяжко, мне все равно. There's more to Valaka than meets the eye. ARC scanners have pinpointed hidden arachnid hive core locations under the surface, and brave Deep Space Vanguard troopers are on their way to blow them to dust. Окей, найс. Ладно, я поспробую. А ты кем выбрал? Я всем тем же самым первым. Troopers, our scans are showing Медик. heavy concentration of arachnid hives underground. Не, Advance Гарден. through the bug tunnels and Вартовый. deploy nukes on the hives. А я снайпер. А снайпер что обозначает? Ты бы не мяняла так часто гэтыя рэчы, таму што прагрэс Во! кожнага персонажа асобны. А что такое Ома? Ома, Ну, будаўнічы магазин такі. стоп, что? Крама будаўнічая такая, Ома. AMMO. ММО, AMMO. не ведаю. Эмо. Либо Амо. Не ведаю. Прорывайтеся. Может, патроны. Хорошо. And... Джи. Хто мяне жаре? А мне тогда перезарядка. Эмо. Патроны. Рыштунок. Так патроны ці штуна. А гэта одно і тое ж. Добре, значит мне потрібні новые патроны. Какие патроны? Почекайте меня. Я отстала? Что? Есть здесь те патроны. Нема. Осторожно, мины. Вы...
Что это за мины? Да- такие? Не поспел. Что это за такие мины? Жучиные міни. Фу! Які качачки ще. Ага, да кто можно Блэ. кричать? Кабы они еще не кричали. Кричали, було? кричали такі. Так, у нас 17 хвилин. Але Рушим, рушим, пісклявим рушим. голосом. Бля. Побудемо. Мені якраз тобі перезаряд. Хто до гнезда пер, хто прийде до гнезда опошнім, той лох. Оу. I don't like this. I don't like this. Ай-яй-яй-яй. Да ну вас. Ты со мной не... Меня забили. Боже. Меня забили, да поможите! Поможите! Да поможите! Ну, Limited to make что sure за you keep everyone фигня? locked down. I'm dead. Поднимайся. У нас тут есть кропка Я дрожжения. ведаю. До речі, я у гэта першая уліпла, я у гэта скончу. Так. Ну что ж, Brimstone 1, давайте разбурать усё. on the course. До речі, що ми в углі робимо з гэтымі яйками? Подрываем их гнезды. Ставим бомбы. Стоп, вось гэтыя вось штуки. Угу. Ядерные зарады. Ну, гэта лёгка. Блин. Гэта Лёгка. прасцей просто. Один. That's it. Great Другие. work destroying the core. Now let's get a move on, huh? Что туда один поперся? Со Ага. мной никто не пойдет. Па-па-бам-ба-бам. Пойдзе. Я за тобой аж до самого краю. Блин, яны там померли вообще. Хто усе? Нас тут усяго 4. Погляди, метки на карте стоять. Меня зараз заб'ють! Там жуки! Да поможите, там жуки! Жуки! Подымай человека. А тут жуки, целая тройка. А! Ну, теперь одна двухойка. Подымай человека. Не-а. Мне и так весьма важная справа, и это забивать. Забивать! Рабач. Лаги- Погнали, хлопцы. И девки. У меня патроны скончаются. Твою ж жучиную маму. Ми-ми-ми-ми-ми-ми. А то що, я не драджуся? Ні. Дякую, містер... Містер місіс Фаті. Дякую, місіс Фаті. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Бережите меня, бережите. Яснюк. Валим. Легко. Что легко? Тикай. Що тікає? Brimstone 1, latest ARC scans reveal decreased activity in that sector. Great work. Rearm, resupply, and wait for further orders. Так, где, рассуплайте. Патроны те. More hives have been О, detected патроны. deeper in the tunnel. За мной. Seek them out and nuke them all.
Чого це ви усі туди Патрончики. поперлися? Тут патроны. Далі що? Тебе не треба перезарядка? Ні. У тебя патроны без конца? Чи Так. що? Ясно. Ти гуляєш у іншу гульню. Містер Макфаті. Веде Ні, нас наперед. ні у іншу хуйню. Добре, так патроны гэта вельмі важно. Я ведаю. Куди він поперся? Ти куди поперлася? М. Мне смешно, тебе никто не будет боронить одну. Идем разом. Ем, Коли будем по одному ходить, нас усіх поядуть. Ага. Так, А ладно. що сюди треба? Я не ведаю, ні, Макфаті, не здається, туди. ведає. Макфаті, здається, ведає, нікуди понюще. Куди він понюще? Ні, це Єкі поперлася туди, куди треба. Які поперлися? Так. Я за Макфаті побіг. А я за Єкі. Тут проходи... Жуки, Ага. жуки, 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 Колоради! жуки. Жуки. Кого з'їли? Ні! Нямка. Допоможите. Дякую. Дякую, місіс Фік. Фікі, вікі, бам. Отойди! Бам-бам-бам-бам-бам. Па-па-па-па. Мш. Ну, это нормально. Я хотя бы героично померла. Не стой под стрелой. Гранейт! Дека, калі ты бяжыш наперад, хавайся некуды у бок. Людзі страляюць табе ў спіну і ніжэй спіны. Хто туди? Я й туди. А ви ще лузери. Добра, я, да-да. здаецца, навучыўся, як гуляць гэтым класам. Що ти мене на патрона? Yes. Так, 9 хвілін. Шпарчэй. А куди? Наперад. Ні, у гнездо. Вунь яшчэ нюк. Будуй. Целых 2 гнезда, ну. Troopers, you have found the nest. Nuke each core and get out of there. Нюки. Ставим 2 нюки. О, стоп, гэтую гульню, значит, у Австралии зрабілі. І Ага. зрабілі больших, типу, їхніх павуков. І зрабілі, як Вель- быццам бы яны самыя древныя на гэтых. Вельмі падобна на тое, што гэта аўстралійская гульня, ага. Ага. Щит. Твою ж... Я ведаю, что ты хочу сказать. І гэтае слово было б не, самое непристойное, калі б ты яго сказал. А що, я напроти непристойне? Вставай, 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 давай, дороженький. Эй, хто у
померла. І зараз усі помруть. Сноу? Не. Ну так, снова ты что думал? Что я непереможная? Блін. Погнали, погнали, погнали. Ай, чё, ты... Я тебя ненавижу, жук. Я тебя ненавижу так мощно, что надо стрелять хочется, надо задушить хочется, лапдемулька. Схлусить тебя. Жук. Я тебя ненавижу, жук, зрозумела. А ён так. За Фаті біжи. Обороняй його. Я ззаду. ловлю каля гнезда. Добре. Фу. Наступний нюк. Наступний, блін, нюк. Nice job, troopers. One corner. Get to the next one. Мене забили! І, до речі, Це не я. Я бачу, як ти там такі. Мене ще забивають. Мене ще б'ють. Як же болюче. Що, з'їли мені? Я героїчно... Неровитий. Що травиш? Потому что со мной зрая! У космосі ніхто не почує твій крик. Тут зрая! За мной зрая! За мной зрая павуков! Це не павуки, це Жуа! За мной зрая! За мной зрая! Ніхто не допоможе! Це жрая. А мені Ай. 3 павуки ззаду! Мені героїчно спас, вирятував чувак і помер. Нека, утікай! Так я утікаю. Я по Так кругу утікай. бігаю. Нам ще 2 нюки треба було зробити. Із вас усіх я тут одна. А ви усі It's all over, подохли. Let's get the job done, or you'll be Ми не overrun подохли, by нас the enemy. скушали. Єлі. Капшо-шо? Мені зараз... Я зараз героїчно подохну. Ну, тому що ви ж самі Уру. усі подохли. Я була опошня, а потім ви знову оживилися, і я подохла. Блін, у мене патронів нема. А один чувак, павук, і він якби себе розкладує мої ковалочки по ковалочкам. По лапках своїх. Ага. 2 лет меня. 2 лет меня. 2 лет меня. I did. Все. Капець. Ну, Мені треба походу. перезарядка! Зарядка! Що за фігня? Тато, що за фігня у тебе ззаду? Що за фігня? Я не видела, що ти такі Ложки. приватні. Що ти такі смачненькі? Ми обоє смачні! Ми обоє! Ось така ось грая ганялася за мною. І зараз буде так само! Все такое смачное, смачное. За мною ганяються! Пищут меня. За мною ганяються! Тебе з'ядуть, а ще нічого не переживай. Загразли. За мною зграя! За мною Мы зграя! загразли. За мною зграя ганяться! Ганяється за мною зграя! За мною Ну, зграя! загразли, За мною перезаряжайся. зграя! За мною зграя! За мною зграя! Гей, хто-небудь, Погнали. допоможите, коли ласка! Мы спробуем. Хлопці! Хлопці! І дівчинки, ось вам нащадок. Того, що ви ще не з'їли. Нюк. До речі, хлопці, Говнюк. що ви хочете сьогодні з'їсти на вечерю? І типу Тебе. потім я. З жучиних лапок. Твой нос у жукни. Есть нюк.
Апошні. Ми-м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 и-
Евакуація! Мне потрібна евакуація! Я такая смачная. Ты Не такая добег. дохлая. Ніхто не добег. Все. Ніхто не добег з нашого отраду. Блін, а у нас нема дрожжи. Каз... Дід. Вы не... Блин, не Все, вы не мы могли... померли. Вы выжить не могли, чи что? Не разумею. Я подорвал 2 нюки опошних. Нарешті у мене 1046 XP. Нарешті. Да ти прикинь, это перший раз. Перший раз у перший жука класс. Ага. Сколько у меня XP? Ну, У меня погляди, 10-й ранг. погляди. Я У ж меня казав. 10-й. Раб... И еще на шлем некий надпись. Налепка. Ти ж любиш. Треба було йти за Макфаті. Ён разумеў, што рабіў. Погляди. Ага. Погляди, колькі ён заваліў. А ты колькі? Ты? 66. Потому что у вас и так вельми шмат хп, а у меня, этих самых. А прикиньте, что я, покуль вы все были дохлые, за мной гонялась целая зграя этих пауков чётовых. Добра. Сядаем, супакайваемся. Ідзі паглядзі сваю раскладку. За гэтага табе трэба мои ноги целовать за гэтага. Что я вас выгадала? Ідзі, сядь. Разбярыся з раскладкай, можа памяняй клас. Ага, вельми трэба. И мне якраз снайпер по душы. Снайпер по душы? Ага. Дык можа ўсё-такі які медык там, не ведаю. Не-а. Не? Я обожаю снайпер. О, боже, все, добра. Снайпер сами классные. Перапыночка.
І яны не жукі, яны арахніды. Павучыныя. Угу. Павукі, так. Что такое рахлиды? Арахна гэта павук. Арахніды павука падобныя. Гэта і ёсць павукі. Ну так. Але просто зробленыя вялікімі і з Аўстраліі. Ну там цэлая Вось і ўсё. цывілізацыя павукоў. Мы з табой яшчэ кіно паглядзім. Не, дзякуй. Класнае кіно. Вожык агучваў. І яшчэ 2, добрыя людзі. 1. Не, чакай. Двадцать два, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Не Эй! прокатило. Чаму? Ну, тому что не знайшліся людзі. Мі. Ай, ладно. Ты не сёрбай так гучно, ну. А я поки що трошки посьобраю. Посьорбаю. Боже. Насёрбалася? Ага. Вельми смачная кола. Я перезапущу подбор вещей. Пачи. Ну, давай. Перезапуск іде. Праз. Щось. 100, 102, 101, 100. 92, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 82, 81, 85, 86, 80... Да блин! Успокойся. Я не математик. Я так само. Рэй, чого ти уладкаваўся на такую працу там типа матэматыцы, калі ты і так не матэматык? Потому что математыкі трэба мінімальна. А калі мне чагосьці не хапае, я гэта іду і вывучваю. А калі ты не зразумееш штосьці, то тады да каго ты звяртаешся? Тады я чытаю дакументацыю. Як гэта дакументацыю? Апісанні, падручнікі. У цябе ж іх няма. Ёсць. Не. Слухай, а адкуль я табе тлумачу ўсе вось гэтыя Таму што ты арыфметычныя ведаеш. рэчы? Не. Я пайшоў пачытаў, навучыўся. Ты гэта ўсё мне расказваеш, таму што ты ведаеш гэта. Каб бы не ведаць, мне трэба было вывучыць гэта самому спачатку. Зараз будзе зноўкі перазапуск. Ну, 2 хвіліны шукаем. Можа, в іншую місію? Пайшлі. У хуткую гульню пойдзем. Пайшлі. Хуткая гульня таксама неблаго. Хуткая Хаця гульня, мне і гэта- так ўсё роўна, куды мы пойдзем. Блин, Галоўнае, каб пагулялі. Не крычы. Выбачаюся. Просто мне нязвычна, калі я думаю, што мяне не пачуюць. Просто шмат, калі мяне просто не чуюць. Тебе выдатна чуваць. Вось і добра. Зноўкі навіны.
We break Новини net будуть now завсьоди. to take you live to блін, Agni Prime, достали where we вже. join the Deep Space Vanguard on their О, next я spicy пам'ятаю assignment. гэта. The Гэта troopers need to тады, establish a калі мы base on the у мінулы unstable раз planetary мяне surface and gather выкидывала, valuable памятаєш? seismic data Мінострим. for future battles against the bugs. Мы же сегодня гуляли на 16 человек, все нормально было. А, ні, тады була ноч. Так, Brimstone 1, you have orders to secure Блін. resources in this sector. блін, там ужо там, де Серберус, там уже фул. Возьми любое іншее, без разницы, какое подразделение. Ну, ладно. Відомо, що Be снайпер. advised, Arachnid patrol spotted I in love your this AO. Proceed to terminate the patrol. снайпер. Снайпер, чорт. Во, гэта жуки уже новые. Arachnid threat has risen in severity. Так, я докладно новая. Ми-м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 и. Граната уключенная. Червоненький прицел. Окей. Так, 3. На надзвичайну ситуацію. До речі, гэты маленький пістолетик, ён на надзвычайную ситуацию, калі у мяне не будзе у ніякай зброі патронаў і толькі у гэтай будзе. Keep eyes on and get the job done ASAP. Зразумеў? Блин, куда я залез? Меня забили! Филин, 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 филин. Ауч, тебя побери. Минус филин. Я все забираю. И бегу. До речі, а куди? Куди? А. Так, что тут? Гей, чого ти мені знову бабахнула? Потому Ну что що за там бомбардиры фігня? стоят. ну. Чому мене завсюди вибивають? Я вже другий раз бабахнула за перші хвилини. Гэта хоча зовсім не ізі. Ці гэта ізі. Ой, я не ведаю, гэта ж хутка гульня. Ех. Я нічого не могу побудовать? А я нікого не можу вибити. І гэта сором. Это сумно. Гэта сором. Это сумно. Гэта сором. Гэта вялізны сором. Хотя бы подзарядка будет. Гэй, это что? Administered. А-а-а. Ай! Не, я Кому бомбу? Its destruction is highly recommended. А! Ай, чёрт! Кто меня снова побахнул? Arachnid Эх, это уже не важно. stay frosty. Потому что и так меня никто не хочет выбить. Потому что я бескорыстный. The base is under attack in the eastern quadrant. We are seeing a large amount of enemy activity. Ты in your бескорыстный. area. Destruction is a go. Тата, я бескорыстный, я не могу разрабить корысть. Я так не даю никакой корысти. Я бескорыстный. Ай, ну... Падла. Я бескорыстный! Божечки. Ось гэта я разумею. Хе, а кого гэта? Ой, Капец. капец. Извини А у меня. гэтага самага гэтай пылячылкі ці нешта такое, у яго цэлы вагнемёт ёсць. Ну, вогнемет есть так.
Да ну, я усім заіздрочу, потому что я тут дохлая. Я самая дохлая. Я дохлая! Attack in the southern quadrant. Лишися. Заболела, полечися. Я дохлая! Я дохлая, зрозуміла? Я самая дохлая у гэтым асяроддзі. Зрозуміла. Заболела, полечися. Я не заболела. Та-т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 а. Brimstone 1 Grenade out! dealt with the plasma bombardment. Все, знову таки And пух. return home. І гэта ўвогуле другое ўсё Arc яшчэ. is activated. Так, погнали. Connection active with the А Ark. колькі у тебе We're типу away from the Ark to кришталікаў? stir up some of the У horrors. мяне 5 Колькі? коска... Не, цяпер Be 900. advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen. Мне ніколькі крышталікаў ніякіх. Все, рыхтуемся до обороны. О, так, это самое жудасное момент у нашем житті. І гэта напад. Самый словесный напад уже идуть! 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 Короче, я зроблю типу тривогу. Гліфіс... Жуковая тревога. Усім зберігати спокій і змагатися. Жуковая тревога. На нас напали. Прийом. Алло, ти тут угол? Under attack in the southern quadrant. Алло. Тата. Я занятий. Ти що, не можеш зі мною поговорити? Я зовсім зайнятий. Тут спробую зрозуміти, як перезаряджати турельки. Да ніяк, я на не перезаряджаю. Перезаряджаються. Та ти вилазь і перезаряди. Я Коли у тебе перезарядив. є запасні зарядки. У мене є зарадки, я перезарядив, я розібрався. Ось добре. Under attack in А зараз вали домов! Arc is at 25. Чи ти Яких домов? ушов? Я дома. Ось Я на добре. базі. Я все одно тебе і так не можу бачити. Я на базі. Ось добре. Інакше я за тебе хвалюся, а ти мені усього ні на що не хвали. Ні раз. Не переживай, ми всі і так помрем. А камень не хочу зовсім. Тому що я не виходжу. Тільки у себе. the base is under Ей, чого це ти там говориш? Блін, тут не складано все. Я когось хоче за все завалила. Ой, Задавила. мене бомбардир завалив. Капець. Фу, хто там пукнув? Бомбардир. Там є жуки, які стріляють. Я ведаю таких. Ну І на так їх мене вже треба, подоставали. їх треба вилазити і бомбити. Блін, перезарядка. Зачиніть двері! Зачиніть двері! На нас напали! На нас напали! На нас напали! Кажу вам, я не на нашій типу базі! Ну, квалі їх. the base is under attack in the west. Зараз уже трошечки у нашій базі. The base is under attack. The base is under attack. The Basis я тут чиню. Ось, The base is under attack. база під The нападом. base is under attack. Добре. У другім квадранті. Де хоч одна перезарядка, божа? Нема! Да... Гос... The base is under attack.
in the base zone. 75%. We're almost done. Я не хочу звалиться. Я не хочу до жучих лапочек прийти. Ну что ж такое? Ну что ж такое? Я вывалился! О, перезарядка. О, я же умею летать. Летать! Кая. Эй, что тут так мільгає? The base is under attack in the southern Що так мільгає? Що так мільгає? Скажите. Блин, хлопцы поставили перезарядки так близко, что ж не могу. Ну, ось сюди. The base is under attack! Где ты, где ты, где ты, где ты, где ты, где ты, боже? А божечки, а где ты? in the eastern quadrant. Ось ты где? А ты где? Ай, чего ты я провалилась? Тому что разбурили. The Ark has completed its data Кто что разбурил? Жуки разбурили плот. Усі робите, що хочете, а я валю отсюда. Что там? Нака, где ты, блин, ты белая. Куди ти поперлася? Это не ты. Лепше я просто зачиню дверь. This is Vulture 1. Move to the designated LZ. What the hell, what the hell, what the hell, what Иди the hell? змагайся, что ты дверь What the зачинила. hell, what the hell? И я в угле желтенькая. Где для тебя? Где для тебя желтая Нека Драгон? Закрыли. Я заодно зачиню дверь. Они и так усе вы бесите. Какие вы чертовые, проклятые. Блин. Я прокляну вас, все вас! У всех вас, жуки! А! Та-та-да-та-да-ба-ба-бу. The base is under attack. Vital signs Блін, там дропот, а я тут змагаюся один, Що, друг плат? як придурочний. А, згодна, я так само придурочна. Валим, валим, валим. Я якби сам би придурочна. Так Валя, валим отсюль. Я... Меня покинули! А пошньому поросяці. Это как Оля пизды. Тихо! А что ты сам так? Ладно, забудьтесь. Я валю отсюда! Хотя лепше покинуть. Я усіх зверху буду вас лінобіть. Так що в мене усе типу зависає. Ай. Блін, я заграз. Де? 40 секундов. Все, я валю отсюда. Где ты, где ты, где ты, где? Де? Я у дроподі. О, у якої кабінці? Що? Я одвоював свою. А яма, что там не засталась. Почему? Где ты, где ты, где ты, где? This is Vulture 1. All troopers accounted for. Allow Вы меня покинули! А я тобі казав сидіть в дроподі. По машинам лапкою. Угу. А треба було ще діяти в дроподі. Я в угле смогла вообще.
Не И розумію, сколько у Віка. меня хп? XP. Скажите. Только 792. Yes, у меня ранг 11! Класс. У меня теперь 3 типа кришталики. Тут будет 12. Да я только 26. Стоп. А сколько ты, до речі, виявив? Сколько ты забил жуку? Ну, я пам'ятаю, по-твоєму. Блин, а я только 26! Да, мені треба перепинок. Фух. Добре, розбирайся з лаудаутом, перепинок. У мене і так нічого нового у лаудауті. Нічого. Так, маленький перепинок. Фух.
16. Ой. Я уселася. Поспробуємо? Мек 4. Ти здякуєшся. Може, Балака. знову таки Мек 16? Тобі сподобалося? Хотя давай Мек 4. Я буду просто там бегать і розстрілювати усіх. Боюся, що там нас може бути тільки двоє. Може бути. А може і ні. Ми не справимося. Мене чуть? Я ще як. Раз. Раз. Жукот раз. Ей, А, вибач. Просто думала, що не чувать. я ж сказав, тобі все видатно чувати. Виключи на хвилинку мікрофон. Вибачайся за незручності. Вибачаємося ще раз. Медик. Берік. Же медика. О. Оптикс. Амор, магазинчик. Больше нічого. Так, медик, добре. Инженера я не хочу. Демолишенер. Так само. Марита. Так, чи скільки часу? Без 29. Ми вже годину тут сидимо. Годину 29. Годину і полгодини. Хоча за все ніхто не пойде. В сенсі. Тому що вже 2, 14, 15, І що? 16, 17. Ніхто вже І не що? прийшов. Я ще 8, 7, 6, Добре. п'ять. Успокойся. 4, 3, 2, Да успокойся, ну. 1. Ні. Гей, чого ти ні? Ну, блін. Розчарували ви мене. Добре, нікого нема. Квікплей. Ну ні. В Не сенсі ні. квікплей. Давай А я що? ще раз поспробую. Поспробуємо. Там, де гнізда. Ну нема нікого, ну. Ну давай давай поспробуем. Инакше Ну, нема квикплей нікого. я не хочу. Квікплей він просто підбирає місію, де є люди. Вибачте. Жука проглинуло? Так. Мгм. Хоча за усю жучину лапку. Але не самого жука. Інакше самого жука гэта было б брыдка, і там яшчэ вочы, фу, яны такія нясмачныя, фу. Откуль ти ведаєш, ти каштувала? Я у рыбы каштавала вочы, фу, просто. Яны горкія. Як моє життя. І мае вочы таксама горкія. Не ведаю, не каштаваў. А можа пакаштуеш? Что, у Пакаштуеш? тебя есть запасные? Так. Боже. Ладно, зараз Ян выключыць. Не Микрофон. выключу. Не. Тюляй. А что? Ну ты сам попросил. Ну все, нема. Не. Нема. Квикплей. Ну, я не Квикплей хочу. может быть на харде. Нач. А, там за- где гэта гнезда. Не ведаю. Зато ты можешь атрымаць больше XP.
экспириенсу, опыту. Мне больше подобається там, где гнезда, тому що, ну, я там больше XP отримую. Не. На ізі менш. Гей, на ізі я в углі отримала 700 з чимось. Все. Усього тільки. А ось на там, де не квікплей було у мене 1024. Слухай, квікплей просто закидывает тебе в миссию, где Live from есть planet кульцы. Malaka, Вот и the все. Deep Space Vanguard have been deployed to reclaim the Thara system for the Federation. We expect Malaka. the best. Now show us the best, troopers. Валака — это планета жуков. Некие рахницкие паки. Боже. Так я до тебе. Brimstone 1, this is Так, an всё, я advanced снайпер. secure mission. Our objective is to set up a base Снайпер. and gather data on the site. Our first priority is Божечки. secure a base of operations. Чого ти усі ці жуки, вони такі Threat from the хуткі? area. Fire out. Так, Зараз. собираемся. Погнали, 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 погнали. На-ка, на-ка. Я гляжу тебе у заднюю кишеню. Эй, что ты робишь? П'ю. Ну там война иди. Добре. У мене перепинок. Так скажем. Так не працює. Слухай, коли місія почалася, давай уже. Погнали. Чого ти неправда такі хуткі? Ну, Погнали, правда. погнали, погнали. Чому я неправда такі хуткі? Good capture, Brimstone 1. Next objective is now available. Rearm and move to the next objective location. Перезаряжаемся Fire out. наперед. Loaded up with the payload. Vulture 1 on the way. Clear the drop zone. Боже. Меня прибило бункером. Vulture А 1 мене is один раз RTB. так само. Payload Давай за on мной. deck. Где ты? Где? А, уж тебе. Вот ты где? Мой сети, погнали. Я уже перезагодилась. Аптечки Be бери. advised, arachnid threat levels have Аптечки risen. на тройку працюють. І до блакитного маркера. Тільки не звалися. Fire to Brimstone 1. Orders are to gather and secure the resources in this region. Чакайте. Чака-чака. Чака-чака. Куда вы пошли без меня? Миссию выполнять пошли без тебе. Бум. И это еще что? Гэта Refinery activated. треба здобывать ресурсы. Накапывать... Боже. Я тебе не ел. Я зараз катаюся, типу. Я покатилася. Лежу так само. Прикинь, что я покатилася по горці. Troopers, reinforcements are limited, so make sure you keep everyone alive down here. Все. I did. Так, я в обороне. Бум-бам-бум. Хто де, як? По карте погляди. Мне капец. Гэта где уже был капец? Мне капец. Хочешь, каб и мне был капец? Я хочу сдобыть ресурсы. Бум! А ты уже их здобыл. И это я. Я твой ресурс.
Вельми добре. І, до речі, я у твоїм... Гей, Сі- чого сиді. тоді я проходжу пустове коло? Гляди. Ой, божечки. Пяры, Що, брать? заряжай канистру новую. Філінь. Филин, сова, мне все ровно. Жуки! Жуки, Нам треба донести канистру. жуки. Жуки, ки-ки-ки-ки-ки-ки. Гуляем, як дельфины тут, ну. Всех забили. Усіх Рампа, усіх? рампа нас подымить. Дякую, рампа. Яке ж ти бамба? Рампа. Яке ж ти бамба? Я і так уже один. Дід. Обороняй меня, я канистру несу. Я дід! Биджу. Emergency medical attention required. Да блин. Тут треба удвох ходить, ну. Та-та-та-та-та-та-та-та. Все уже, капец, помер я. И канистра развалилась. Ну, такие уже некомандные гульцы. You're dead. Бородед. Ага. За мной. За мной! За мной! За мной! Ты Я ведаешь, что робить? Так. Донести канистру до базы. А докладно до того места, там, где треба канистру. Так иди неси. Хей, у меня тут увогуле жуки, коли ты не ведал. У меня яны з одного укусу выбивают! Были жуки, нема жуки. Ёсть жуки. Каля той штуки, якая робить нам батарейки. Гэтая штука зламаная, яе трэба пачыніць спачатку, адрамантаваць. Ну окей. Все, зараз наполняется новая канистра, а вы меня обороняй. Ну, докладно, ты меня обороняй. Інакш не донесу канистру, гэта твоя буде вина. Буде дедевина. Ай, чорт, сколько гэта буде доўжыцца? І ты такі. Спакойна. Що ти зробив? Забіў жукоў. Нет, ты не забивал жуков. Ты забил, да так... Да даже... Гэх, это моя! Алло, это моя! Моя! Давай я дак нясі, божачкі. Да не по мне, ну. Что не по тебе? Не по мне страляць трэба. Все, я донесу канистру. Я уже доношу канистру. We are running low on reinforcements. Get this mission done on the bounce, or we will need Все, я донесла канистру. Клас. Тут Гэй, яшчэ выйди. ёсць. Детки, а вы где? Детки, а вы где? Вось вы где. Мы Вось несем вы, мои канистру. детки, тут. Помирать собрались? Да я с вами. Ай, что? Что ж, сахарный диабет? Дапамажыце. Я несу банку с самогоном. Бережите деда. Где? Где ты? Дед дайшоў до места. И зараз ён намаладзіўся, так? И тут жук! А!
Так, я донес каністру. Яще 3 треба. Що за херня? Ай, ну чому мені правда болить этот чортовий палець? Погнали. Палец. Заля палец. За мной. Ау. Ай. Китайцы некие тут. Да блин. Well done, Brimstone One. Все, Proceed on to your next target after rearming. донесли. Fire out. Наступная задача. Якая? Не ведаю еще. 30 секунд Brimstone до новой 1, this is задачи. Vulture 1. Payload is loaded up and en route. Stay clear of Вон the там, drop где сверху. Я за вами. За китайцем або японцем і за Payload is тобою. on the ground. Vulture 1. Правда, я prepare тебе for худший. Ну що ж, пошли. Куда пошли? 10 секунд до новой миссии. Сиди насраться ровно. А-а. Be advised, arachnid threat levels have risen. Жуки! Жуки! Худшейші за нас! Ідуть! Verified. Move out and secure the booster. Особливо. Ти мене винесли за одного удару. Вылазь. Мене винесли за одного удару, і я зараз мертвий, алло. Потому что это здоровое. Я не усі, навіть маленькі мене з одного удару. Маленькие би ножом. Погнали, зеленая метка. Ну, пошли. Не пошли, побегли. Ну ладно. Вон новая база. Будем зараз будовать. За мной. Мені нова база. Старая база? Не, Не база? не база. Не база. Добре, я никуда не тут забег. Мене заб'ють зараз! Мене заб'ють зараз! Ну так, я забили вже. Тебе забьют зараз. Тебе Мене забьют вже зараз. забрили. Блин, имя не з'їли. А чого то я тебе тільки бачу? Ну, докладно на этой штуці здоров'я. А тому что все остальные померли. А вообще помер. Сдаться. Ну, я не знаю. Не, ну правда, чому? Погнали, погнали. Откуда я ведаю? Потому что мы в одном подразделении. Цербер. А, ну так. Хто сказав не гідап? Don't give up. Я сказал. Во. Я теперь могутная, як танк. Я зараз тебе завію. Хто де? А я тут. Стоим, обороняем. Не оборонили. Оборонили. Не. Так. Я тут у угля жива стою, коли что. На моей кропці мяне разнесли. А ось я на іншій кропці і нікого не рознесли. Так вельмі Тому що добра. і гэта я рознесла усіх. Ой, вельмі добра, у кожного своя кропка. І я ваших зараз буду бити ще. Коли що. А Бог, це не ваш.
Чорт, ну Ема. Да блін, як вони быстро мені ж... Моментом просто... Момент мені зжирають. О, гэта я згодна. Анік, AO is secure. Keep the pace, Brimstone 1. Let's reload and push forward. No letting up now. Нормуль. що за ерія? Справились. Що за ерія? Get the base up and prepare for incoming. Зона, яку треба обороняти. Знав. Жовтенька меточка. Не желтенькая, Supplies have been made available. а желто... Желто-черная. Warning, arachnid threat levels have... This is Pyre. Mobile HQ is transmitting, and we have a fix on your location. What the hell, Target шо en это? route. Brimstone 1, this is Vulture 1. Payload is loaded up and en route. А, ну Stay только clear of the ставить. drop zone. Стяну можем? Можем. Можа. Можем. Я сказала може стяну. Будуй. Ground. Vulture 1 is This is returning Pyre. to the Build dirt. tools out on the double, Brimstone 1. You have incoming arachnid threats with no time to lose. Move it. Та блін. Не, ось гэта його стяна, вона не потрібна. Ось, не потрібна. Зовсім. А ось там ось шмат чого потрібного. Анік, добре справляєшся. You got Чорт 30 нас тут seconds left before the закрили. arc activates. Добре, добре. А, ну нічого страшного. Боєприпаси. У нас не буде притулку, коли ми не 10 зачинимося seconds until the нормально. arc activates. Інакше, ну... Тут Що? є ще повна свободних стін. Ну, наприклад, одна Так хоча б. іди будуй. Тут я поставив турельку з гэтага боку, ми все обороняємо. Все. Все добре. Я про іншого. А, ну гэта і не треба. Ну так думай головою, що ти будуєш. We got incoming plasma bombardment. Keep eyes on and get the job done ASAP. О, зараз я то, що не потрібно, просто перебудую. Be advised, А, arachnid докладно. threat levels have risen. Все, я не могу. Так уж нет. The base is under attack in the eastern quadrant. Жуки! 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 Мені треба перезарядка. Бу! Перезарядка есть, не хвалюсь. Дякую, що покинули мене тут одного. The base is under attack in the eastern quadrant. Arc is at 25% complete.
Вітаю, жучидло. Зараз вам буде болюче! І гэта мне буде болюче! Потому что тут жучидло, а я тут. Потому что я свалилась до жучидлов. Да блин, не можешь со мной поперезаряжать, ну. Is under attack in the eastern quadrant. Я в угле выбиваюсь. Кольки виб'єш ти, кольки виб'ю я з автоматичної турелі, ну. Мне треба автоматичне. Ну так я на заюсь стою, мені перезарядчик треба. Чому ти думаєш, з кулеметами ходять кілька людей? Добре, добре. Дай мені тільки тебе знайти, як нибудь. Где ты? А, зрозумів. Жук! Где ты, где? Поздно. Не, ну поводи. Я сама себе спалила. Architect 75%. We're almost there, Brimstone 1. The Ark is under attack. Я геройськи заїду. Не геройский. Геройськи. Не. Поглядиш запись потім. Не погляджу. The Ark is under attack in the western quadrant. Це буде невідомий подвиг. Ты где ты? Ніде, мертвий я. На тим світі я. Что эти? Теперь ты где? Ой, что где? The base is under attack Hello. in the western quadrant. Окей. Чого утопалися жуки? Job, troopers. We are reading the Ark has completed its data collection. Prepare to pack up and extract. Тому що валим отсюль, Катя. Що, правда? Brimstone 1, we have your location. Stand Где-то by до for 3 extraction. плат. Ну, я принаймні загинула. Move it to the LZ, troopers. Get up. ЛЗ. Хоча за вообще я в оголі 10 таких. ЛЗ. Я лендинг ведаю! зон, валим. Я ведаю! Эй, хопить мне жрать. Да блин. Все. Я бегу до тебе, мама! Чёртовы тараканы! Ай! Да я, мать, что была каля Я уже бы была каля друг пода! Поднимите меня кто-нибудь! Подымем, не бзди. Я в оголі каля друг пода. Где ты? Где ты? Я каля друг пода, черт тебе побери! Дроп пода, а не дрох пода. А Друг! дрох, это у тебя такое здоровье. Друг пода. Значить, Щебропот. друг пода. Або щепропота. Калі що? Я не бачу. Пустите меня в хату! Де хто як? Пустите меня в хату, коли ласка. Все, я отсюда никуда не пойду. Так, Нека, иди сюда. Стань тут. Тут? Гэта Ось ти? тут ты стой. Не, дякуй. Я у іншую кабінку лепш зайду. Жартуй. Чого ти тут усівся? Чому я не могу взлететь? Тому что погляди, ще хвилина до отлету.
я про мою здольность. Сядь у дропоте, Не буду. Покуль ніхто не пойде у дропот, я нікуди не пойду. Чому ще? Чому ви там? Потому что мы набиваем жучков. Свинцом? We're leaving in 30 seconds. 30 секундов. Назад. Ага. Сядим. Все. Аник! Сядим насраться ровно. Я так люблю тебе. Что надо раздушу тебе своей стрельбой. Жартуй. Зараз тільки почекати некалькі сотень годов. Let's go, let's go, let's go, let's go. Я уже старенькая. Сколько увогулі годов пройшло? Нарешті. Не нарешті. Нарешті, Провал! нарешті хоч ти вижила. Я не выжил. Вижила? Ні. Лижила. Ні. Ну что, кольки набила? 805. Класс. 805 хп. XP. XP. А сколько у меня сколько я набила жуков? Зараз 12 побачиш. панк. У меня За- 12 панк. Який панк? Р- Панк. ранг. Рэнк. 31. Я 31 выбила. А ты 98. я 3 рази шоковая даю. граната, класс. До речі. 10. Ну, классные. Прохожу. А ты таки на меня глядишь. М, На кольки набила. 100 м, тысяч. Ничего. Мне ж в опыту больше. У тебя 32 ранг, а у меня уже 12 ранг.
Так, А что, по микрофону включаю? а як же? Не кричи. Полювання за яйками. Ура! Ура, якое счастье. Пасха? Великдень. ARC scans have revealed erected hive cores under Valaka. Troopers are being prepped right now to go under the surface of Valaka to exterminate the threat. Гэта нормал, будь уважлівий. Brimstone 1, ARC Где scans я have буду shown hive выбивать, clusters in your как area. была Blast your дорога? way through them, nuke 'em where it hurts. Не. Коли ти снайпер, У меня тримайся новая ззаду. снайпа. Гляди. Тримайся Куда она не ззаду. хутко стріляє? Зрозуміло, зато вбойно. Ні, ну чому коти гліфіди, вони такі хуткі? Тому що гэта не гліфіди. Ні, ну я про ось гэтых ось кажу. Ну правда, вони занадто хуткі. Нормуль. Яны раней былі нормальнымі. Что ставилось? Place the nukes on the cores. Потому что что? Нюки, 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 нюки. Ты что, отключился? Не, я на месте. Нюки, не лезь наперед. Вялізны нюк. Гэта королевство Жужаль! Так, Гэта Жужаль! это жужали. Жу-жу-жу-жу! Вось гэта я дала. Як мы толькі на... Навошта я на гэта згадзілася? Reinforcements are limited. Ну блин, Sure you keep everyone alive down there. А за мной чого? Гэта усе. нас зараз усіх сожруть. А нас уже усе. Синий. У меня 0 патронов! Перезарядка стоїть, ну. Меня с нутки выбили. This war isn't gonna fight itself. Погнали, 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 погнали. Нюки, нюки ставить. Ставьте нюки. Я хочу один. Никто мне не дает хотя бы один нюк поставить. Нюк ставьте, блин. Great work, Brimstone 1. Bringing down the hive is a victory for the Federation. Почему мне никто не дает поставить нюк? Brimstone Мені 1, почекайте, the мені Arc перезарядитись located треба. another set of hive cores in your sector. Do what you do best.
Блін, почекайте мене. Не чекайте мене. Робіть свою справу. Нека, где ты? Нека. Нека. Там нюк. Куда вы поперлись? А, вы до нюка поперлись. Добре. Я пішла за Вольєм. Нека, давай ты будешь ходить за усіми разом. Ви дякуєтеся. Не. Ты здякуешься? Ну, дякую, що їх оттягуєш. Своїми гранатами. Ты здякуешься, ну? А, гранаты! Куда ты лезешь наперед? Гранату, жуки! Ауч. Ну, это было ведьма болюче. Это было не лезь наперед. Ну, блин, я знала, таки не поставлю это чертова нюк. Коли будем разом працаваць, поставишь. Ніколи ні яго не поставлю. Что ты полезла наперед? Потому что я хотела поставить нюк. Вельми добро, тебе подзорвали. Угу. Я знала, таки не поставлю нюк. Да меня. Я заду. On the bounce, troopers, those hive cores will not nuke themselves. Нека, иди сзаду меня. Yes. Это я. Vital signs critical. Иди став свой нюк. Ставить. Не, его уже поставили. Хотя нет. Yes! Ну, я героично померла, поставивши нюк. А шо? Я вельми героично Okay, как great это job, зробила. Those hive now Я померла, поставивши нюк. Згодны? Я не згодна. Zone 1, the ARC scans located another Я set не of згодна, hive коли cores ніхто in your помирає за sector. гэта. Do what you do best. Коли не згодны, тогда я тебе еще раз забью. Треба місію виконувати. Наперед. Vital signs critical. Ліз, скажи, коли ласка, ти можеш мені обновити здоров'я? Так. Иди обнови. Не. Так какой холеры ты по мне стреляешь? Не. Блин, великий.
А ну, сдрысни назад. Ты снайпер. Стой сзаду. Так, далее что? А-а-а! Крокодилы, бегемоты. Да отшапися ты от меня! Не даешь и так спокою. Squad, time to get the nuke placed on those hive cores. Ай. Мне что, быть позаду? На откалился помруть. Коли ты будешь позаду, ніхто не помре. Ты стреляешь сзаду по их. Ага, потом подкаплю по ваших дупах, ага. Ты этого хочешь? О, до нас вожик зайшов. Очень добро. Скажи вожикам, а Мікамотон сказав, що я не повинна бути позаду, інакше я усім по дупам буду стріляти. Так ты целься, ты ж снайпер. Где вы вообще, боже? Божечки, вожечки. 7 хвилин. Меня Neka и так Dragon убили. is acting odd. Ты дрын себя поводишь. Чего ты я так поводишь? По своих стреляешь. Ні. Погнали. Да у меня и так ні у якої зброї нема патрон. Патронов. Так, патроны. Патрона. Ну все, я помру. Потому что у меня нема патронов. Ну так. Блин. Ты куди по галактик? Хужей. Змахаешься от Глиффида, у тебя Глиффиды съедают. Где-нибудь есть подзарядка? Нема. Далей буде. Коли буде, то тоді хочей! Інакше я зараз помру. Хоча я і так уже померла. От того, что я стою позаду и у меня нема патронов. Medical attention required. That's it. Job's done. Now get supplied up and be ready to move out. А! Я спробовал тебе отбить. Trooper, Ну, new I orders. did. There's another grouping of hives. Еще один нюк. Get in there and blast them to pieces. Ага. Так, у нас только один живый. Блин, дрейдь. Yes, у меня есть патроны. Логали два живых. Коли Добре, ты что приходишь. 2. 3 живых. Так, где вы Усе. там? Боже. Усе живые.
М? Это что? А, треба брати. Гей, чого то ви усі мене не чекаєте? Тому що у нас 5 хвилин. Я ще один нюк долбануть. Угу. Troopers, our window is Всё. closing. Scans identify a huge horde on its way to you. 5 minutes and counting. 5 хвилин. Ага, я ведаю. І нам капець. Денюк. Де ви ще, я здогадуюся. Ви у сраці, хлопці. У глибокій сраці. Жуки, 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 жуки. Жуки, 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 жук, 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 жук. Ге, ви куди ви Ось ще ти де. поділися? Я с тобой, девка. Коли ти Ножиком. со мною, то ти чому мене б'ють? Ножиком, є ще один нюк. Brimstone 1, you have entered the nest. Place the nukes on the cores. Погнали, погнали, Та погнали. чому усі по мені стріляють? Не тільки по тобі, їх тут ж хапає на всіх. Каб з'їсти по кавалочках. Спочатку по зубіку, а потім дойти до самого смачного. І це м'ясо, косточки і мозг. Прикриваю, ставте нюк. Окей. Все. О, до речі, я дівчина. У мене є жіночий голос. Йось. Ой, Тікайте! Да я не могу. Меня и так уже забили. Это меня уже забили. Меня не. Is on the way. Хотя б один доберитесь до дропшипа. Дроп сябра. Иди выживай. I did. Ultra One, move to the designated LZ. On the bounce. Все. Я уже не оживлюсь. Алло. I did. Ну, хотя б нехто выживе. Не факт. Vital signs critical. Меня не выкинуло. Блин. Ну. Переподключайся. Заходь, долучиться до гульдину. Vital signs critical. Death imminent. Emergency medical attention Да. required. I'm not gonna quit on you, trooper. Get up and fight. Погнали. 8. Полторы хвилины. Есть дроп-под. Алис, перезапускаешь гульню, переподключиться. Че ты сидишь? Find your assigned seating. We're returning to the Gurren now. Че ты сидишь? Перезапустить гульню, переподключиться. Все, уже поздно. Навошта, коли мы уже скончаем? Ти переподключишся до мяне, атрымаеш узнагароды за гэта, а так не атрымаеш. Я и так не отрываю. Потому что я и так уже выкинутая.
Я ще раз тобі кажу, переподключилися, отримало б. Не, не отримаю. А, стоп, гэта павучыдла яны што, уцяклі з лабараторыі? Ні, вони там живуть. Не. Гэта іхняя асобная зямля, так? Ми на їх планетах. І ми їх як быццам бы Так. ми як Ми- быццам бы мы як быццам бы ліс, а ой, тьху, павучыдлы гэта зайцы, а мы лісы. Ну. Зайцы могуць уцячы. Ну і. А мы, лісы, шмат каго ўжо забіваем. Але мы уцякаем з бою, а зайцы яны застаюцца нармальнымі, таму што яны ж, ну, гэта самае. Що ти несеш? Яны ж адраджаюцца. Ну що, все? Яшчэ трошечки. Переподключайся. Continue.
Ким? Демолишер. Ну давай. Поспробую її. Новини. There's more to Valaka than meets the eye. ARC scanners have pinpointed hidden arachnid hive core locations under the surface, and brave Deep Space Vanguard troopers are on their way to blow them to dust. Угу. Brimstone 1, we are going deep underground to lay waste to these recently discovered hives. Ready up your nukes and show them we mean business. Погнали. Все, я демолишер. Як О, себе? я могу робить бум. Вау! Класс! Все, я... Класс, демолишер супер. Просто сдалек можно стоять и суперздольность свою скористать и бум! Вообще классно. Слухай, ти вибрала новий клас, яким ти не вмієш гуляти. А теперь умею. Гульні на нормалі, ну. И хуткая стреляка. Класс. Мне подавается. 1. Пуск! Все, у меня снова тигр нагодилась. А яка это? А, коли будуть великі, то тоді я скористаюсь своїм. Суперздальність! Ті зараз уже треба. Мене забили. Дякую. Time to nuke the hive cores. Troopers, get in there and place them, then get the hell out. Що? Іду. Потрібна допомога. А як же? А ти де? Напереді. Ой, удобно. Ти йдеш, ставиш нюк, я прикриваю. Не, я лепше всіх вас буду прикривати, тому що, ну, у мене ж така велика суперзольність. Божечки. Папочим баща, та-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 та. Ну, у меня с первого удара продал. По мне не стреляйте, ну. Я по тебе не стреляю. Я в вогуле стреляю у жуков для того, как усіх вас прикрыть. Troopers, Разумела. reinforcements are limited, Разумела. so make sure you keep everyone alive down there. Угу. Ось і добре. Так, все, одна суперздольність. Добре. О, я його ненавиджу. Больше за все. Я ще раз, я наперед і прикриваю. Ви ставите нюк. Ну що такого складаного? Ось. Все. Бум! Бачу. Як я його виніс. Бачу? Чи ні? Чи ти не бачу? Я шмат кого винесу. Мене. Не себе, черт тебе, побери, я у тебя не целю. Ти мне ще раз 100 раз, и ти мне ще 10 разов тебе это сказать. И что? Займитеся, блін, місією.
О, это уже не маленький. Vital signs critical. Vital signs. Пу-пу-пу. Кто как устроил? Нажимаем. Yes. Кто нюк поставил? Yes. Добрый человек. А я что, тебе не добрый человек? Люди нападают! Great work, Brimstone Наперед. 1. Bringing down the hive is a victory for the Federation. Hold for new orders and remember to resupply. The mission's not over, troopers. We detected Пошли. new hives further У in the меня cave. как раз моя супердольность, она зараджена. Може ви будете займатися справою? Я займаюсь. Я уже 10-20 этих уже чертовых Гліфідов. жужеля уже выбила. 10-20. Або потом. Тікай. Лепш погляди назад. Ви ж кажете мені бути позаду, ось я і позаду, хоч я Ти і... не позаду, ти демолішенер, побач будь. Ага. Бачили? Гэта ўсё я зрабіла. Калі што, падзякуеш потым. Выбачылі, за табой быў жучыды. Ти возьми його ножиком. Нюк, за мною. Не-не-нюк. Нюк, ню-ню-нюк, нюк-нюк-нюк-нюк. Time to nuke the hive Я cores, веду, куди troopers. йти. Get in there and place them, then get the hell out. Ти йдеш. Так я йду. Я прям-таки за Та тобой. блін, ти можеш за мною йти? Так а я и за тобой. Тобі мало того, что я за тобой. Лепше обернися, каб бачить. Ну, блин, меня подорвали. Ну так ззаду ти глядиш, а не я. Колесо меня усього только другий раз тюкнули. I did. We are running low on reinforcements. Get this mission done or fast, or we will need Я потребная? Конечно. За мною. Вибач, що у тебе поцілило. Випадково. Ми йдемо ставити нюк. А я иду ставить гранатовую бомбу. Колесо не зараз. Іди став. Зараз. Зараз уже свою суперздольность. Ты здякуйся. Ой, блин! Ой, лишенечка. Іди став. Что оставить? Нюк. Там будет купа подшивар. Я прикриваю, боже. И меня бьют сзаду. Так ты можешь, я и так не бачу, куди ставить катилюку. Я ставила нюк, и меня выбили. Что это обозначает? Дякуй, это тебе. не прикривання. Это дякуй тебе. Ты нормально и так не прикрываешь. Отходим! Нюк поставлены! Отходьте, черт вас побери! Я Зараз далеко. бой будет.
One Boom уже был. I did. Я пам'ятаю. І зараз одродилася на новий світ, каб оживиться від монстрів, тому що вони перешкоджають Дух не усім, поставлений. особливо наші земельки землі. Блін. Як тобі пісенька? Great work, Brimstone 1. Bringing down the hive is a Окей, victory for the найс. Federation. Hold Nice firm job. Подойми мене, куди ти поперлася. Nice job, guys. Іди будуй. Все. New hives detected deep into the caves. Time to show them the might of the Federation. Нормально. Наступний нюк наперед. Но я не ставить. Я не буду ставить. Дякую. Мне и так хапило. Бум. Ось гэта был шок. Ты бачыў? Як гэта спачатку бум, а потым уже... Так ось для гэтага у цябе і ёсць твой. Гэта не я. Гэта іншы такі. Нас двое таких. Двое. Карацей, двое аднолькавых і яшчэ двое аднолькавых. Таму не сінікніце. Чорт, я залішне гэта зрабіла. Чорт. А я нічога карисного не зробила. Ай. Ну хоча б трошечки вибіла. Мені вельмі Що ти подобається лізеш? гэты. Що я гэтага... Я снайпера і гэтага самого буду качать. Давай, качай. А що, ну такі класні, просто... Пошли, нам ще офігеть. 2 нюки треба поставити. Яны такие идеально. Бамщ. Вон нюк. Наперед. Я еще идеально ведаю. Стопай, не рвіся. Я глядеть. Мені треба стати на позицію. И мне так само. Get out of there. Нормально. О, що? Папа. До речі, лепше не заваливай залишнє великого, інакше Я гэта не ўсё поспею, роўна мене будзе- завалили. Гэта ўсё роўна будзе лічыцца за одного журчыдлу. Всё. Ай-яй-яй. Ну хоча б трошечки корисних зробила. Хоча б трошечки вибила. Что, усіх вибили? Чи що? Розпавнився, починаємо на нову. Ну, Не, ще одного. 6 Ще один. хвилин. Застався- Это я. Застався ще один. Я... Надеюся на його. Да стихни ты, я просто отродился. І я відродилася. Ну. А, ми тут уже. Чорт, я не туди пішла. Я не туди поперлась. Перлася, що не доперлася. Як тобі такое? Перлася, що не доперлася. Emergency medical attention required. Капец. Капец. Як огидно. Ну, или почистили, ну добре. Почистили не? Ось про гэта забудься. Мы не почистили. Почистили, чистили, не дочистили. Почистили наперед, у нас часу нема. У рифму.
Реальная рифма. Я ще б гэта записать і під музику. Було б кайф. Часу нема, і патронів нема. Так само рифма. Жучили, не дожучили. Жучили, что не дозучили. Валим далі. Забрали, что не задобрили. Валим Что далі, не 3D задобрили. шмат. Rapid response. Troopers, you know what to do. Yes. Move on. Great work, Brimstone 1. Bringing down the hive is a victory for the Federation. Move out. For new orders and remember to resupply. Move out. Move out. The mission's not over, troopers. We What the detected hell? new hives further into the caves. Kill them all. Є ще один нюк. What are the... Ліс Where хопить. are we? Ліс хопить. Шо? Так, пошли. За мной. Я якраз ведаю дорогу. Та-та-та-та-та. Нормально. Кто за мной? Усе за... Ай! Блін! Да блин! Чого ти заўсёды гэтыя штуки, блин, а? Чего гэтыя заўсёды гранаты за нами, чё? Яны достали уже. Не даюць спокою. Дарэчы, гэта ты выжыў, ці хто? Не, памёр з тобой разом. О, так. За гранаты? Ці за жуков? Так, за гранатовых жуков. Да блин, я просто выбивалась и бам! Меня выбили. Так ладно, выбила гэта граната! Такая меня заўсёды доставала. Ла-ла-ла-ла. Нормально. Выбачаемся. Мы двое, два гэтых самых, выбачаемся за свое непоразумение И- своих бум. Тупик. Выбачаемся. Ось, правильно. Так, Аник, я за тобой. Блін, де нюк? Он не показан нигде. Є ще один, 2 хвилини. Капець. Капец. Ну, мы хоть за все проиграли. Синие. А, блин, мы прогавали. Мы прогаливали. Мы все прогавали. Хотя... Шукаем. Вонь! Жукаем. Не. Это не оно. Там просто тупик. Да нет. Я знайшла! Все, я знайшла проход. А не Каматон, ты идешь за мной? Я Я і- спробую, А дід. я и так уже ведаю, куди йти. Ви як хочете, а я туди. Попіть рості. Ай, ти добре. Мы тут тоже были. Не были. Худшее идите сюда. От того, що ти будеш рости, тебе ніхто не почує. Ну правда, я знайшла. Добре. От того, що ти будеш рости, лепше не Алло. буде. Розстрілювай. Нарешті, хоча б ти со мною за компашку. Чорт, ось гэта было. Ось гэта проблемка вялізная. Подими мене. Я не подыму. Вельми добре, не подимай. Ось цяпер падыму. Або не. 7, 5. Не, все сам. Yes. Чорт. Так і зненацьку.
Шорт, у нас 24, 20 хвилин. Секунд. Блин, это капец, это Ну, капец, так могла это б капец. поднять меня, да? Все, мы проиграли. Мы прогавали свой шанс. Мы все прогавали. Мы все прогавали. Вау! Time's up, troopers. Всё. The horde is at full mass. Get your butts to the extraction point on the double. Ну все. Все, валим. Нарешті. All received. Куди? Vulture 1 inbound for pickup. Валим. Чакай мене! It looks a little crowded down there. Vulture 1 is Да inbound for чёрт! extraction. Але я таки видела, потому что ну тут же промени солнца. Ну, мы проиграли. Тому що не зробили свою задачу. Якую треба було зробити. Евакуируй, синтур голову. Але нормально так погуляла. Ау! Да меня прям таки у духподе, блин, забили. Класс. И кольки у меня XP? Только 574. Ну, мы дефіт. Ну, Але у гэтага хлопца я вырабіла вермочерді. Черді. ну и что? Так, кольки я 120! У-уи! А ты 165. Ну, я нарешті хоча б до 100 добралася. Згодна, что это нормально. Для меня. Я ніколи 120 не выбивала. Когда я 6 разов померла, ты 5 разов, детский смо 3 разы, а get токен 6 разов, як я. Хотя и нормально. Згодна? Да не выбирай ты на такие миссии того, кем ты не умеешь гулять. Ну, мы солдаты и николи не расстраиваемся. Только раздваиваемся. А пока что я ни до чего не добралась, зато у снайпера нормальная такая история. Ну, это классно. Алло, ты тут? Ну, подбор матчей. Я ще? А что не? Ну ладно. Все равно это поправим на victory, Ну, а не на так не defeat. на проигрыше. Я не О, хочу иди снова сюда. defeat. Я не хочу did и Ну, так defeat. пошли выиграем. Давай. Deep Space Погнали. Vanguard. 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 Новины. Troopers are on the hunt. Working off ArcScan data and armed with nukes, Deep Space Vanguard units are closing in on key hive core locations deep under the Valakan planetary surface. Ладно, побуду я ще раз де малище. Як скажеш, день пчеляра. Brimstone 1. О, не, дякую, я гэта не Шукаем буду. вуллі. In your area. О, у меня, до речі, новое, что это? Новая бомба! Это новая бомба! Харе, У погнали меня новая бомба! миссию. Дали, что, погнали миссию выконывать. И что я наробить? Взрывается по мне, это ж бомба.
Не, я не ведаю, что яны робяць. Я не разумею, что яны робяць. Не лезь наперед. Я и так не лезу наперед. Я увогуле позаду всіх. Папа, ты будешь тут. Нормально? Я не ведаю, не лезь наперед. Па-па-па-па-па-па. Некая ты паука. Не важно. Не, ну правда, что это такое? Так, першинюк. А, это сляды, хоча зусім. Brimstone 1, you have Ці, калі жук пробягаецца на яе, то тады яна ўзорвецца. Не придумляй. Это мини. Хутчэй за ўсё. Наперед я прикрываю. Где я яе паставлю каля гнезда? Або Я прикрываю, вы валите. Нейт шорт. Цікаво, що яна робить? Да блин. Меня бомбанули. Блин, меня выбили. Это бомбардировки. Чорт, я їх навіть не бачу. Ура. troopers. Reinforcements are limited. Я so не make sure ведаю, you що keep яна everyone робить. alive down there. Погнали, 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 Не, ну погнали, правда, що погнали. робить Стой! те третє? Я не ведаю. Я ще раз тобі кажу, треба брати того, ким ти вмієш гуляти. А, гэта А не мне под сраку ўзрыўчатка. бомбы класти. Все, гэта ўзрыўчатка. Зрыўчатка, бомбатка. Бум, класс! Став нюк. Не, все, я буду бомбу ставить. Это все равно класс. На бомбу, на бомбу, на бомбу! Brimstone 1, latest ARC scans reveal decreased activity in that sector. Мне все равно Наперед. надо Rearm, перезарядиться. resupply, and wait for further orders. Перезарядка где-нибудь есть? Ось. Ёсть напереди. Troopers, new Ось і добре. orders. There's another grouping of hives in your vicinity. Потому Get что in мне there, оно и blast them to потребно. pieces. Пап! На, всё. Погнали далей. У нас 15 хвилин. Слухай, у мене підтримка повинна бути ззаду. Гей, мы увогуле усе позаду тебе. Идем. Бежим. А ты там увогуле, что ли, не отбивайся, чи что? Ну вось, я сзаду. Окей. Бум. Мне подуши гранаты. Я обожаю гранаты. Я обожаю бумж. Все. Это капец. Налево. Что там? Не лезь наперед. Так, тупик. Бери. Взяла? Я забрала. Это Та що? ставишь, и она тебе життя У меня теперь на третьей и четвертой то же самое. Класс. Нет. О, как-то. Ага. Блин, який він здоровий. Блин, яка здоровая у нас местечко. Тут. Вельми здоровая.
Потому что это и есть гнездо. І ще якое. Ага. А я к этому пацану просто в рот поцелила, и он таки фу-фу-фу. Агидно, фу. И потом таки, как это не смачно, фу. Да что мне? Let's go, let's go, let's go, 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 go. Я бомбардировку зараз, окей? Прикрийте меня! Я не ведаю, ви самі по собі. Да блин, кто-нибудь прикрыл меня! Нет! Я ж сказала тебе прикрыть меня. Я у зусім іншим місце воюю. У-у-у. Ага, ага, ага. А я хотела бомбардировку ты поставить. А никто меня не прикрыл. Ты не туда воюешь. Я туди воюю. Сподіваюся на это. Тільки з другого боку. Ты не туда воюешь. Вот это правда, ты не туда воюешь. Я б ж би ти хоча б за мною прийшов би. І тоді б ти туди воював, куди треба. А не у некою місію. Я туди воюю. Ні. Great work, Brimstone 1. Зачем мне Bringing down туда? the hive is a victory for the Слухай, Federation. Капет тут не Follow воював? new orders and remember to resupply. Brimstone 1, the ARC scans have located another set of Ouch. hive cores in your sector. Do what you do best. Вас би не було і чим мені воювати. Вот ты величезная правда, что ты не туда воюешь. Мені тут все добре. Ага, что ты не туда воюешь. Є живий ще поки що. Далее что? Ну і все. Что относится до этой темы? Что ты только что сказал. Ти говориш, я туди воюю. Я туди воюю. Ні. Ідіть вирішайте питання з зарадами. І дякуйся. Ти вогли зараз стоїш на місці. Так. Блін. Єс. Ми знайшли. Ми будемо знаходити гніздо, до речі. Єс, ми знайшли гніздо. Гніздо. Вибачаюся за слово. Ти дум? Все, ми все дум-дум. 9 хвилин. Добре. Нічого доброго. Чому ти завжди кажеш добре, коли це не добре?
Тому що я тут вельми зайнятий. І я тут вельми зайнята. Вибачаємося за такі типу слов. Просто я сама не своя. С такими разборками. Не, они зараз забьют. Фух. Понравилось. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже. Все. Я буду заряджать свои бомбы. Боже. А я все ще живий. Тому що ти не тримаєшся для нас. Таке добре. Не, добре. І кабуш. Крапка. Знаешь, все. Гей-гей. Гей-гей, кис-кис. Вони самі прийдуть, не треба їх кискати. Ауч! Ось я Ах, вам це було покажу. вельми болюче. Так, куди я тут пішов? О, нюк. Нарешті. А ви мені розказуєте тут. Ой, шахт. Угу. Adrenaline administered. Hello, Lex. Ауч. Adrenaline administered. О, це було вельми болюче. Блін, ці гэта нюк. Так, не. Squad, 5 minutes left until the arachnids overrun your position. Get a move on! Фух. Нормально. 4 хвилини, це повний що йде? піпець. Stabilized. Time to reload and prepare to fight. Хутко вибиваємо гета і move out. Да где він? More hives have been detected deeper in the tunnels. Seek them out and nuke them all.
А теперь до тебя. Коли ты... А я до вас сам доберусь, не переживайте. Я уже тут хочу... Зачем? Эй, куди ви, пацани? Без мене. Може, гэта дзеўкі. Гэта мы повинны у тебя пытать. Ты где? Я до вас дойду, что вы переживаете? Боже. Я зараз. Короткотерміновая у туалет. Adrenaline administered. Хая. Доганяй. Я усіх вас доганю. Але змогу. Божечки. Я до вас, сябры. Став тенюк. Ага. Будет зроблено, командир. Командир. Я поставлю. Але хто-небудь прикрийте мене нарешті уже. Я хочу, щоб мене прикрили, інакше ніхто не Я тебя прикриває. прикрываю. Я зараз поставлю. Все! Нарешті мене хтось прикрив. Ай, що? Нарешті! Валим. Ай-яй-яй, все, я померла. Ничего, не бзди. Я померла. Не бзди. Is on the way. А де бухпот? Over to the LZ Ой. troopers. Hustle up. Ведаю куди. Валим, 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 валим. Yes. Валим, валим, валим. Валим, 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 валим. Мы на гелике. Yes! Я приходжу. Все, я зараз буду у трьохході. Тебе зараз буде приход. Я уже у трьохході, тому я у другу. Adrenaline administered. Ну, Я гэта было адреналінчику классно. бахнув, і Это ну, было нормально. шикарно. Гей! До нас, до нас, до нас! Иди в нашу кабинку, Тя. Дяк. Vulture 1 reporting successful pickup. We're coming home. Нормально. Ось так треба гуляти у гэту гульню. Ага. Згодна з тобой. О, пясочница. Гэта значит, воля ён под пясочницей. Ну, я про пустыню. Класс. Кольки у меня хп, XP, кольки. 892 за моё старанне. До речі, а кольки? О, 13 ранг. Ага. Емансипатор, добре. І кольки я вибила? 99! Усяго толькі! Нарбуль.
Хоча б 13 ранг. А зараз перепрошую, але мені треба в лоудаут. Ну, ми на гэтым заканчиваем, пойдем разбираться з новым лоудаутом. Я Всё. вже розібралася, дякую.